Вони працюють у кар'єрах, керують білазами та заступають на зміни на фабриках. А ще вміють співати та танцювати. Щорічний конкурс ЦГЗК «Має талант» показав, хто на комбінаті не лише добре працює, а й має надзвичайні хобі. Закупали деталі, ткані, шили костюми. От. На побіду надіялись, очень її ждали, ну, предположити, звісно ж, не могли. Для нас це завжди праздник, ми чекаємо цього мероприятия цілий год. Конкурс проходив у два етапи. У фіналі опинились 14 команд з різних підрозділів комбінату. Перше місце і 10 тисяч гривень виборола команда рудозбагачувальної фабрики з надзвичайним танцем під звуки справжнього барабану. А найвищу нагороду – приз генерального директора та 15 тисяч гривень – отримав автотранспортний цех з піснею про улюблену роботу. Возникла обща ідея. Больше инициативы было от наших девушек, вокалисток, сделать такой номер, немножко его переделать под нашу любимую работу. Ну и так все, как-то все так решилось. Команди готуються до цього конкурсу цілий рік, тому добре продумують всі деталі. Жюрі оцінює артистів за трьома критеріями – артистизм, майстерність та сценічна культура. Дійсно, вони вразили сьогодні артисти самодіяльні, бо наскільки багато талантів нашого народу. І от якраз згадується оте вислів, що не хлібом єдиним сита людина. І ми сьогодні побачили прекрасне шоу, і усміхнені обличчя були не тільки тих людей, які сиділи в залі, а, звичайно, і на сцені. Не залишились байдужими і глядачі, адже вони оцінювали конкурсантів своєю підтримкою та оплесками. З мнінням журі я абсолютно согласна. Мероприятие очень понравилось. Все молодцы, талантливые, смелые люди. Ну, самое феерическое мне сподобалось, это обогатительная фабрика. Ну, очень все понравилось, эмоций полно. Подарунки отримала не лише трійка лідерів. Усім учасникам дісталися й спеціальні призи – від профспілкових комітетів міста і комбінату та від спілки молоді ЦГЗК. Подібні конкурси – один з напрямків роботи з персоналом комбінату. Заходи допомагають стати однією командою та знайти спільні вподобання, разом проводити час та займатися улюбленим хобі. Сьогодні пройшов 17-й по счету конкурс у ЦГЗК «Є талант». Прошел в классной, веселой атмосфере. Мы получили заряд бодрости, радости, хорошего настроения. Сегодня пришли наши друзья, наши коллеги, все цыгоковцы, мы одна большая семья, с своими родными, с детьми. И получили классное настроение. 14 прекрасных номеров. Нам всем очень понравилось. Центральний гірничо-збагачувальний комбінат підтримує не лише найкращих працівників, а й талановитих та творчих. На комбінаті наголошують, такі конкурси триватимуть і надалі. Галина Ганзенко, Олег Нікітін, Перший міський.